Ось таке розкішне дійство чекатиме на вас зовсім скоро. Друзі, це «Ранок на ЮА Чернігів» у прямому ефірі. Ми знаходимося у центрі міста на Алеї Героїв, тому що ми сьогодні відзначаємо День визволення Чернігова і говоримо про різноманітні цікаві заходи до святкування цього дня. Говоримо про різноманітні цікаві заходи, говоримо з нашими гостями про те, що вони організовують або до чого вони вирішили долучитися протягом цих святкувань. І вже перші гості готові привітати вас в нашій студії. Так, до вашої уваги пані Людмила Зіневич, викладачка безкоштовних курсів української мови, а також наш колега Олексій Маслов. Ми його знаємо як журналіста, а все місто його знає також іще і як поета. Це організатори мистецького поетичного заходу «Літературна галявина». Правильно? Доброго ранку. Доброго ранку. Ми раді вас вітати. Доброго ранку. Таня сказала вже про те, що ви святкуєте День міста по-особливому і організовуєте такий святковий захід під назвою «Літературна галявина». Розкажіть, будь ласка, що це буде? Чого очікувати чернігівцям протягом цього Бачите, заходу? Бачите, вам фонтан, такий фон просто музичний зараз. Літературний. «Літературна галявина» буде відбуватися завтра о 12-й годині в найкращому місті, найлегендарнішому місті на Валу, біля одного з найкрасивіших пам'ятників Тарасові Шевченкові в Україну. І це дуже символічно, що ми будемо збиратися біля нашого Кобзаря і знайомити чернігівців із творчістю наших поетів. Спочатку о 12-й годині у нас буде працювати дитячий майданчик, дитяча територія. Це приїдуть письменники, які презентуватимуть дитячі журнали, редактор журналу «Пізнайко» і редактор журналу «Крилаті видавець». Вони будуть гратися з дітками, будуть роздавати цікаві подарунки. Тобто це дитячий захід? Ні, він у нас комплексний. Чи ви починаєте з діток і Ми починаємо з діток. Далі у нас буде дуже цікавий конкурс «Освідчість кохання рідному місту». Так. Люди, які, я думаю, що це всі люблять наше неймовірно красиве місто і можуть висловитися поетично, розказати про це кохання, про цю любов. Угу. Ми їх запрошуємо до конкурсу і у нас будуть цікаві подарунки для них. Яким чином? Тобто це потрібно власноруч написаний вірш чи пісню, або можна щось віднайти і прочитати, чи можна взагалі намалювати картину? От предметно, про що треба говорити? Це буде поетичне освідчення у коханні, люди, які пишуть вірші, або у нас існує велика кількість класиків, які написали вже про красу Чернігова, вони можуть бути висвітлені, їхня творчість про любов до нашого міста нашими учасниками конкурсу. А чи можуть звичайні містяни, наприклад, є якась людина, яка написала вірша до Дня міста або хоче привітати Чернігів з Днем міста, чи можна просто прийти долучитися до вашого заходу і сказати «я хочу»? Так, звичайно, ми запрошуємо усіх, хто може писати, хто любить поезію, хто любить українське слово, ми запрошуємо до цього конкурсу. Ми читали програму вашого класного заходу і мене здивувало таке слово, як гуторка, чи що воно. Олексію, можливо, ви розкажете, що воно? Ви у нас спеціаліст по таким словечкам? Розкажу залюбки, тому що я ж не зовсім гість у програмі «Ранок на ЮА Чернігів». Ви ведучий рубрики, якщо хто не знає, яка розказує про діалектизм. Так, слово дня, і от нехай слово цього дня теж воно буде у цьому ж дусі гуторка, розмова. Тобто йдеться про місцеві наші чернігівські діалекти, говірки. І пані Людмила запропонувала влаштувати однією з частин цього заходу зробити саме таку гуторку. І справа в тому, що ми будемо спробуємо спілкуватися із учасниками, відвідувачами заходу діалектами місцевими чернігівськими. Чернігів, власне, він розрісся як місто, він складається в основному з людей, які приїхали сюди із сіл, влаштувалися на роботу, тобто ще зовсім недалекі їх предки, татусі, мами, бабусі, дідусі, вони походять із сіл Чернігівщини, здебільшого все-таки.
тому практично всі, навіть містяни, вони пам'ятають оці от слова, багато хто з них чув, хоча б коли в дитинстві приїжджав до села, до своїх діда і баби. Тобто ви очікуєте поповнити свою скарбничку, аби розказувати потім нашим для нас корисно, і сподіваюся, для учасників теж, для відвідувачів. Ми вирішили об'єднати приємне з корисним і для роботи, на всяк випадок, та ще й людей трошки повеселити. Ми навіть вікторину, перепрошую, проведемо, де кілька запитань будемо задавати і очікувати на відповіді, де будемо такі дещо курйозні трошки словечки пропонувати. А вас вікторина вже готова? Частково готова, ми можемо домашні зараз завдання на завтра запропонувати. Друзі, я нагадую, ми в прямому ефірі. Якщо ви нас дивитесь, якщо не дивитесь, доєднуйтесь обов'язково до нас, кличте сусідів, друзів. Зараз пролунає кілька запитань, загадок, відповіді на яких ви можете принести на літературну галявину у неділю 22 вересня і отримати приз. Тож увага, ручки, блокноти. Олексію. А ми маємо можливість долучитися? Можна, ми чесно не готувалися і абсолютно немає ніякого уявлення, які зараз будуть запитання. Ми можемо, можливо, ми якось вам допоможемо своїми відповідями, а можливо, вони будуть неправильні. Але про всяк випадок, краще не слухайте, бо ми... Отже, пропонуємо такі запитання. Нехай наші глядачі і слухачі підготуються і спробують відповісти, коли прийдуть на літературну галявину, на запитання, от що це означає «ходімте губи збирати». Губи збирати. Як це можна губи збирати? Ну, от нехай подумають. Можна сказати, чи краще не треба? Краще не треба. Не буду. Так. Пишіть нам в коментарях, якщо вам цікаво, я вам в приватні повідомлення підкажу. Наступне запитання. Маланка жахає. Що це за маланка і як, де, кого вона може жахати? Це не ім'я? Маланка. Ім'я, але не тільки. Ну, у даному випадку це щось такого інше. Не знаю. Давайте ще одне. І таке теж курйозне, кумедне запитання, напевне. Пішли в лавку, купили свіжих цвіліків. От цвіліки, ну ми знаємо, що таке цвіль, річ така не дуже приємна. Воно зі свіжим якось не дуже сусідь. Так, це щось протилежне, начебто, але тим не менше, от саме такий вислів довелося почути і записати, тому що це за цвіліки такі, як вони можуть бути свіжими? Отже, сподіваємося, що ви чули всі три запитання. Якщо маєте таку можливість записувати відповіді або те, що ви думаєте, проте краще не шукати в інтернеті, спробуйте подумати самі. А давайте повторимо: збирати губи, купувати свіжі цвіліки і маланка жахає. І жахає маланка. Так що думайте. Пишіть і думайте. І все ж таки, ми сьогодні зібралися, адже в нас святкування відбувається Дня міста. Що б ви хотіли побажати місту? Що ви любите в рідному місті? Яким ви його бачите і хочете бачити? Пані Людмила. Я люблю в цьому місті неймовірні краєвиди. Тут відчувається його давність. Тут справді на вулицях живе дух історії. Оцей спокій, тиша. І від того пишуться вірші. Тому ще раз запрошую наших гостей, запрошую всіх містян до нашої галявини. Ще не було сказано про те, що у нас буде ще одна гуторка, дуже цікава, це «Чернігівські шляхи» Тараса Григоровича Шевченка. Ми будемо говорити, робити такий історичний екскурс, коли, де, чому тут побував Тарас Шевченко. Він був закоханий у нашу землю, він писав про багато населених пунктів Чернігівщини. Ну от буде цікава розмова, і він тут закохувався. Тому запрошуємо. Пані Людмило, і ще мені цікаво дізнатись таке. У вас буде така собі рубрика про поетичний калейдоскоп, куди ви запрошуєте з різних міст і області, і України поетів. І от мені цікаво, і я думаю, нашим телеглядачам також, хто буде, хто приїхати, хто приїде і на кого йти, власне. До кого брати там, щоб підписали книжку, автографи. Оскільки поруч зі мною один із найвідоміших чернігівських поетів Олексій Маслов, то відразу запрошую послухати Олексія Маслова. Отак. Клас. Герой цього тексту – читач, тобто ти особисто. Серйозно. Хоча, якщо хочеш, вважаємо це грою. Обоє ми виграємо. Ти побудеш героєм, я ж буду з тобою на ти, з бідняком чи з міністром. Сучасники ми, чи між нами лягло років 300, де б ми не жили, у які б ми не гралися ролі, ти чуєш мене,
Однієї з тобою ми крові. Кров, сльози і піт. Вони зроблять із нас оптимістів. Вдивись у цю... Торкнись цього аркуша думкою, поглядом, жестом. Вдивись у сторінку, неначе у дзеркало. Ти красива така чи красивий, такий молодий або молода, і розумний, і добрий, і чесний. Завжди дочекайся мене, і до тих пір не щезни, як дійде цей вірш з точки «зараз» у точку «завжди». Браво! Дякуємо, дякуємо. Браво, Олексію! Велика честь тут зустрічати вас обох. І у вас є можливість одним із перших, ну ми були перші, але у вас є можливість одним із перших привітати чернігівців із Днем міста, із Днем визволення Чернігова. Я думаю, їм буде дуже приємно. Пані Людмила, вам слово. Я вітаю містян з цим прекрасним святом. Ми живемо в одному з найкрасивіших міст України. Я бажаю, як говорила Леся Українка, дорівнятися до себе. Я дуже хочу, щоб це місто було щасливих людей, щасливих і успішних людей. Приходьте до нас, поширюймо українське слово, робімо це місто справді українським. Приєднуюся до привітання і побажань. Звичайно, Чернігів для мене найкрасивіший, найзатишніший в Україні і в світі, напевне. Скільки б не довелося побачити красивих, мальовничих, гарних куточків на світі, але це так завжди залишиться. І я хочу побажати, щоб це було місто чесності і справедливості, щоб люди не відчували себе тут ображеними.